До позиції українських захисників знімальна група «П'ятого каналу» дістається пішки. Адже, почувши рокіт двигуна, окупанти відкривають вогонь. Транспорт гуманітарної місії чи цивільний їх не зупиняє. Не зупиняють ніколи. Ні голубі каски, ні надписи преса, нічого не зупиняють. Ні красні крести. Це одна з тих позицій, яка знаходиться в зоні прямої видимості у противника. Режим тиші ворог ігнорує. Стрілянина тут не припинялася навіть у новорічну ніч. Была стрелка дня, много трассеров, это они как запускали как салюты, то есть в основном все вверх, ну под утро немножко нас поздравили чуть покрупнее, где-то там РПГ, может в таком плане сапог. Бійці дратували ворогів ялинкою під жовто-блакитним прапором, яку встановили в кількох сотнях метрів від їхніх позицій. От установили ялинку. Потім без 15-12 побіг, включив гірлянду. Ну і вони, звісно, питалися її збити, але не вийшло, вона двоє суток горіла. Попри те, що ворог не складає зброю навіть у свята, настрій бійцям не псує. Тут нема такого, щоб депресія була, завжди в настроєнні всі ходять. Щось розказують, якийсь хтось анекдот розкаже, ще щось. Ну, нема такого, я ще не бачу, щоб хтось в депресії був. Завжди все добре, адекватно. Бійці кажуть, секрет бадьорого настрою у тому, що поряд товариші, на яких можна покластися, як на себе. Олена Уланова, Олег Корінний, Донецька область, 5-й канал. Фіг з Новим годом, з новим щастям.